Завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» у Закарпатській області відновлюють дорожню інфраструктуру. Ремонтні роботи продовжуються і на автошляху Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів. У селі Костилівка Рахівського району підрядна організація завершує бетонування низової підпірної стінки. Її загальна довжина сягатиме майже 300 метрів. Саме вздовж цієї дороги розміщена рекордна кількість таких укріплювальних конструкцій. У межах ремонту автошляху проводять і інші масштабні роботи різного рівня складності. Зокрема, дорожникам довелося розбивати скелю, щоб розширити дорогу на одній із ділянок маршруту.